Лідер українського автодорожнього ринку компанія «Автомагістраль Південь» відкрила на Харківщині найпотужніший асфальтобетонний завод в Україні. За одну тільки годину тут навантажують десятки самоскидів. За цей час підприємство виробляє 320 тонн асфальту. Завод відомого італійського виробника запустили за рекордний термін, вклавши біля 3 мільйонів євро інвестицій. Це вже 14-й завод «Автомагістраль Південь» в Україні. Самий сучасний, самий найбільш потужний завод в Україні. Якщо працювати в дві зміни, то ми можемо виробляти порядку 7 тисяч асфальтобетону на добу. Для Харківщини це надважлива подія, адже з появою нового потужного заводу область має шанс отримати нові дороги, зроблені за сучасними технологіями з дуже якісного матеріалу. Мало скласти плани, а завжди треба кожен рік удосконалюватись самим, удосконалювати технології і таким чином підвищувати нашу спільну ефективність у роботі. Вантажівки з ще гарячим асфальтом одна за одною їдуть на трасу Харків-Охтирка. Тут триває капітальний ремонт покриття. Покриття роблять двошарове. На найбільш пошкоджених ділянках використовують метод так званого холодного укріплення. Таке покриття прослужить десятки років. На всі дороги, які відремонтувала та побудувала компанія, вона дає тривалу гарантію. Благодаря хорошей работе этой компании, получению новых объектов в этом году, появится порядка 1000 новых рабочих мест. А это доходы для украинских семей, то есть и рост нашей экономики. Сучасні технології, якість та виконання усіх зобов'язань – основні принципи компанії «Автомагістраль Південь». Керівник «Укравтодору» ставить підприємство у приклад. За його словами, якби в Україні працював хоча б десяток таких потужних і високотехнологічних компаній, як «Автомагістраль Південь», проблема доріг була би вирішена досить швидко. Нам потрібна такі техніки, як можемо тут побачити, і заучення найкращих нових технологій. Це є наймоцніший, як мене сказали, в Україні завод асфальтобетонний. Автомагістраль Південь працює не тільки на Харківщині. Вона реалізує десятки проєктів у різних регіонах – на Західній Україні, у Києві. У минулому році на долю компанії припало більше чверті всього обсягу дорожніх робіт в Україні. У цьому році у компанії ще більше замовлень. Автомагістраль Південь стрімко збільшує свій парк техніки. Нещодавно вона отримала 122 сучасні вантажівки «Форд». Дехто вже шуткує, що у майбутньому «Автомагістраль Південь» сама зможе оголошувати тендери на свою роботу. Адже якість та швидкість, з якою компанія проводить роботи, фаховість її співробітників вже добре відомі. І більшість замовників хочуть бачити у якості свого підрядника лише «Автомагістраль Південь».